Особливі діти потребують особливої уваги. В нашому місті Сміла 4 роки працює комунальний заклад «Інклюзивно-ресурсний центр». Інклюзія – нагальна потреба не лише для дітей з особливими освітніми потребами, а й для суспільства. Адже здатність сприймати не таких, як ти сам – це показник рівня свідомості нації. Мета центру – забезпечити права дітей з особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти. Навчальні заклади – мають бути відкритими для всіх дітей, незалежно від їхніх особливостей – фізичних, інтелектуальних, соціальних, емоційних. За період роботи центру було проведено 1120 комплексних оцінок розвитку дитини. Надані рекомендації згідно нозології для інклюзивного та індивідуального навчання. В умовах воєнного стану значна кількість осіб з особливими освітніми потребами була тимчасово переміщена до інших регіонів України, в тому числі і до нашого міста. В наш центр зверталися батьки з Києва, Вишгорода, Чернігова, Харкова. Смілянський міський інклюзивно-ресурсний центр запрошує всіх, хто потребує кваліфікованої допомоги. Фахівці інклюзивно-ресурсного центру працюють з багатьма категоріями дітей з особливими освітніми потребами. Поряд з класичними психологічними методами обстеження і корекції, ми також використовуємо міжнародні методики, адаптовані під наших діток. Це такі методики, як Конерс-3 для визначення гіперактивності дітей, також Лейтер-3, ВІСК-4, КАЦ і у нас також є ПЕП-3. Це методики для обстеження гіперактивності дітей з розладами аутичного спектру, визначення рівня інтелекту дітей і також вивчення рівня розвитку немовленнєвих дітей. Крім класичних методів корекції, практичні психологи використовують елементи сучасних методик світових, таких як сенсорна інтеграція, мозочкова стимуляція з використанням комплексу Белгау. Використовуємо також нейропсихологічні методи для покращення міжпівкульної взаємодії, для розвитку цих процесів, що в майбутньому покращує навчальні навички дітей, психологічний стан дітей. З дітками в інклюзивно-ресурсному центрі працює вчитель-дефектолог. Він має певні завдання. Одне з завдань – вивчення стану знань дітей. Коли вивчається стан пізнавальних навичок, пропонують різні завдання. Одне з них – вивчення письмових робіт дітей з математики, з рідної мови. Якщо це дитина, яка відвідує школу, вивчаються уміння її рахувати в межах 10, 20, 100, виконувати різні дії на додавання, віднімання з переходом через розряд і без переходу через розряд. Вивчається також стан графічних навичок. І для проведення комплексної оцінки використовуються різні посібники. Це і матеріали для вивчення розуміння геометричних фігур. Це конструктивні навички у дітей, знання з математики, граматики. Також використовуються новітні технології, які дають можливість в ігровій формі визначити рівень знань, умінь і навичок з певного предмету. Вивчається також стан дрібної моторики, і для цього ми використовуємо роботу правої і лівої руки. Рекомендується для вивчення знань з графомоторики робота по взаємодії лівої і правої руки на графічному матеріалі. Ми знайомимося із навичками дітей читання, як вони вміють відповісти на запитання по прочитаному тексту, як вони вміють переказати прочитаний текст. І це дозволяє зрозуміти, чи є у дитині особливі освітні потреби, чи вона може навчатися за програмою загальноосвітньої школи. Якщо дитина має особливі загальноосвітні потреби, складається висновок, на основі якого дитині є можливість організувати або індивідуальне, інклюзивне навчання, а якщо це дитина дошкільного віку, перебування, навчання її в групі компенсуючого типу.
завдання фахівця-дефектолога входить консультація батьків з питань роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Вона може надаватись як усно, онлайн, а також можна познайомитись з цими матеріалами на сайті нашого інклюзивного центру. Запрошуємо вас відвідати інклюзивно-ресурсний центр, якщо у вас є питання з освіти дітей з особливими освітніми потребами.